І до кримінального блоку новин. На Дніпропетровщині впав легкомоторний літак. Загинули двоє пілотів – інструктор Сергій Горшенін і Павло Кльомін. Йому було всього 19 років, але колеги називають його досвідченим, адже він захоплювався небом із дитинства, а самостійний виліт здійснив 2 роки тому. Трагічний випадок стався ввечері 1 травня поблизу аеродрому Кам'янка. Мить падіння зафільмувала камера спостереження. Після удару об землю повітряне судно «Груман» загорілося. Загасити полум'я вдалося за 30 хвилин. Обидва пілоти загинули. За фактом аварії створили спеціальну слідчу комісію. Остаточну причину падіння літака мають встановити після проведення чисельних експертиз. Прощалися із загиблими на аеродромі Кам'янка 4 травня. Павла Кльоміна поховали поблизу аеродрома. Попередньо відомо, що пілот, він не впорався з керуванням і під час заходу на посадку на другому колі впав поза межами взлітно-посадкової смуги. З'ясуванням обставин даної події, що призвело до такої трагедії, наразі займається слідча оперативна група правоохоронних органів.